Залучення позабюджетних коштів – один з важливих аспектів покращення якості освітнього процесу. В умовах війни важливо знаходити додаткові джерела фінансування, і прилуцькі навчальні заклади активно працюють у цьому напрямку. Лідерами в організації співпраці з донорами серед шкіл є ліцей номер 1 та гімназія номер 10. Також проєктну та грантову діяльність підтримують і ліцеї номер 5 та гімназія номер 12. Про напрацьовані здобутки директори закладів розповідали 4 листопада в ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом Ради. Підготовка шкіл до соціальної згуртованості – перший проєкт, про який інформувала директорка ліцею номер 5 Наталія Бурлаку. Його реалізацію профінансували спільно уряд Німеччини та Прилуцька міська рада. Ініціативу реалізувала провідна швейцарська організація з надання допомоги дітям «Teredes Homes». Ми маємо завдяки цьому проєкту центр соціальної згуртованості. Це по-сучасному відремонтований кабінет, обладнаний необхідною сучасною технікою, спортивним та іншим обладнанням. На створення цього центру залучено 200 тисяч, 100 тисяч від фонду і 100 тисяч співфінансування міської ради. Я дуже дякую, Ольга Михайлівна, і вам, і депутатському корпусу за підтримку. Відповідно до проекту ми отримали меблі, технічне забезпечення і різноманітне обладнання. Всього на суму 258 тисяч 122 гривні. Також нещодавно в рамках проєктної діяльності ліцей номер 5 отримав потужний генератор, що забезпечить безперебійну роботу системи освітлення та вентиляції в укритті, каже Наталія Бурлаку. Придбаний він в межах проекту локації безпеки для цивільного населення Прилуцької громади Чернігівської області і реалізується громадською організацією Сіверський інститут регіональних досліджень за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування». Вартість цього генератора – 206 250 гривень. У квітні цього року ліцей номер 5 долучився до проєкту «Безпечні школи в Північній Україні». Його реалізує громадська організація «Істок». За умовами даної ініціативи в закладі був створений Комітет безпеки школи. Створені такі комітети, до складу цих комітетів війшли і педагоги, і учні, і батьки. І кожна із груп працювала окремо, і кожна із цих груп визначала самі небезпечні місця в ліцеї. Ну і спільно були обрані пріоритети. Донор визначився, ми водили по території, показували наші проблемні місця, які бачили ми. Але і діти, і батьки ще інше побачили, і от коли все визначилися, то і донор визначився, що це буде ремонт та облаштування роздягалень в спортивному залі. І це буде фінансуватися за рахунок проєкту. На це планувалося залучити 457 тисяч гривень. На сьогоднішній день цей проєкт вже завершився, і ми маємо сучасні роздягальні із сучасними меблями. Наталія Олексіївна розповідає, у грудні 2023-го до освітнього закладу надійшло звернення від філії французької організації «Акте» в Україні. Представники проєкту «Реконструкція, ремонт та оснащення шкіл для безпечного відновлення навчання на території Чернігівської області» запропонували надати матеріально-технічну допомогу. Прилуцький ліцей номер 5 відгукнувся на цю можливість. Донори визначилися, що це буде 35 ноутбуків. І в серпні місяці ми отримали 35 ноутбуків на суму 854 245 гривень. 800 євро заклад отримав на облаштування літнього молодіжного простору. Така допомога надана в рамках проєкту «Ukraine – дослідження спільної діяльності і реалізації молодіжних ініціатив». Також директорка зазначила, уже 3 роки педагоги закладу впроваджують вичбовий процес технології STEM освіти. За донорської підтримки облаштовують відповідний кабінет. Неодноразово заповнювалися реєстраційні форми на участь в проєктах щодо отримання STEM-лабораторії. І от в квітні 2024 року завдяки участі в проєкті «Розширення можливостей громад в Україні» за підтримки Євросоюзу педагоги ліцею виграли грант на 10 700 доларів на створення STEM-лабораторії. Це 429 448 гривень. На сьогоднішній день ми отримали програмну продукцію «Мозабук Класрум», інтерактивну панель, 3D-принтер та кольоровий принтер. Всього на суму 201 498 гривень. Придбання обладнання для STEM-лабораторії продовжується до кінця цього року. Загальне фінансування склало 2 мільйони 441 тисячу гривень завдяки співпраці з різними донорськими організаціями. На сьогодні проєктну та грантову діяльність активно впроваджує і Прилуцька гімназія номер 12. Уперше заклад отримав підтримку від філії фонду Фінської церковної допомоги. Директорка установи Тетяна Пилипенко говорить, тоді отримали мультимедійний пристрій, кулер для води, ліхтарі та інше матеріально-технічне забезпечення. Загальна сума допомоги склала майже 50
5 тисяч гривень. Перший транш, скажімо так, допомоги був наданий буквально через 2 місяці. Для нашого найпростішого укриття були надані 10 лав на 13 600 гривень, і ми їх розмістили в нашому укритті. Також з вересня 2024 року ліцей номер 12 бере участь у Всесвітній продовольчій програмі Організації Об'єднаних Націй. Незабаром учні початкової ланки харчуватимуться за донорські кошти. Відповідно, ми можемо покращувати меню, ми можемо додавати фрукти, ми можемо додавати сухофрукти. Тим більше у нас є група подовженого дня, і там є діти, які харчуються 100% за батьківські кошти. І тому плануємо, звичайно, за рахунок цих коштів оплачувати харчування цих дітей в групі. Побачимо, яка буде сума, ще важко говорити про це, але ми в цій програмі і будемо працювати. Міський голова Ольга Попенко відзначила ініціативність та результативність освітніх закладів міста Прилуки у пошуку додаткових джерел фінансування. Така інвестиційна діяльність суттєво зменшує навантаження на місцевий бюджет. Також очільниця міста дала доручення керівникам інших шкіл міста та дошкільних навчальних закладів активізувати роботу у даному напрямку.